Загиблий разом із товаришами прийшов до річки купатися, але заплив на середину водойми і не впорався з течією, в результаті чого і втопився. Щоб вивчити всі обставини нещасного випадку, поліція відкрила кримінальне провадження. Разом з тим правоохоронці розпочали відпрацювання для попередження смертей на водоймах. Наші працівники будуть обходити всі приватні зони відпочинку, пляжі, де дозволено купатися, проводити роз'яснювальну роботу з громадянами. І також проводити бесіди про те, щоб наших працівників повідомляли, коли заїжджали якісь групи з дітьми особливо, щоб це могти якось контролювати. Але проблема в тім, що ні в Ужгороді, ні в районі нема спеціально відведених місць для купання. Ну, що стосується набережної, то водолазно-рятувальною службою управління ДСНС обстежено акваторію дна. Але у зв'язку з тим, що це річка, і після кожного підняття рівня води у річці вважати, що вона є безпечною, поки що як такої можливості немає. Кожного разу вода несе якісь сторонні предмети, які можуть завадити людям безпечно відпочивати у річці. Небезпечним залишається і Ужгородський кар'єр. Всім відомий Ужгородський кар'єр, він не є організованим місцем для відпочинку людей, тому що він не пройшов паспортизацію, і фактично паспортизацію він якби апріорі не може пройти у зв'язку із його розташуванням з акваторією дна. Рятувальники закликають громадян бути обережними на водоймах, не вживати спиртні напої перед купанням та слідкувати за дітьми. Адже вже цього року 16 осіб втопилися, семеро з яких неповнолітні.